Next match, Matt D. Kevin Gatson, USA, Duman Bultrikov, Kazakhstan. До уваги представників команд, прохання піднятися на четвертий поверх конференц-залу Палацу спорту, де розпочинається жеребкування учасників другого дня турніру. Перемогу отримав Гусейнов, Азербайджан. Два кілограми, 1/4. Шафаренко, Білорусь, Пишков, Україна. На килимі Б бореться діючий чемпіон світу, чемпіон Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, найтехнічніший борець світу Володимир Хінчикашвілі. Да.
На килимі А успішно розпочав сутичку призер Європи та Європейських ігор Дмитро Пишко. На килимі це перемогу забув Ванішвілі Тимурас, Грузія. На килимце запрошується Косніков Федор, Росія, Подрігуєв Джон, USA. На килимце запрошується Посніков Федор, Росія, Родрігес Джон, USA. Шановні глядачі, в нашому залі присутній патріарх греко-римської боротьби України, олімпійський чемпіон Риму Іван Гаврилович Богдан. На килимі, де переміг Нурмагомед Гаджиев, Азербайджан. Мадді Вінер Нурмагомед Гаджиев, Азербайджан. На килим запрошується Кевін Катсон, Сполучені Штати Америки, Добан Бултриков, Казахстан.